Крім того, сьогодні Асоціація футзалу України оприлюднила календар чемпіонату України серед команд першої ліги. Згідно з розкладом, мініфутбольний клуб «СумДУ» перший тур зіграє вдома. На сумський паркет завітає одеський «Делівері». А руменський рятувальник зіграє на виїзді проти столичного епіцентру К3. Матчі першого туру заплановані на 28-30 жовтня. Всього на старт чемпіонату вийдуть 7 команд. Окрім вищезгаданих 4 команд в турнірі, ще зіграють одеський епіцентр К «Авангард», епіцентр К10 з Івано-Франківська та футбольний клуб з Чернівців «Епіцентр К».